Так, заїхав тільки що на заправочку, заправився, проїхав 386 кілометрів. Ось влізло мені почти 36 літрів на 850 гривень. Це із знижкою, так виходить, газ он 24,40. А так со скидкою получився по 23,80, на 60 копійок скидочка. Так, на часах у нас 7.25. Запускаємо наші балалайки і починаємо працювати. Всіх з добрим утром. На часах у нас 7.40. Заправлюся вже там після обіду. Коротше, вчора я, як виїхав на вечірній робочий день, проїхав я 120 кілометрів. Єлі встав, звісно, вчора поки заснув, поки покупався, то все. Коротше, десь, наверное, часа два тільки заснув. Так що, починаємо роботу. Надіємося, що сьогодні буде хорошо, ну, так як вівторок, середа і четвер взагалі ніякі, то, коротше, побачимо, що воно буде. Починаємо працювати. Що буде по роботі, я вам потім скажу. Так, їдемо на третій заказик. Перший заказ я зробив на Григоровича Барського. Там, наверное, минут 20, а то й 25 простояв. Все кидали, коротше, закази. Тільки по болту уклон взагалі мовчить. Центр, я поотказувався, взяв на... Коротше, тут в районі метро Васильковська. От, і зараз зроблю подачу 1,5 кілометра. Буду їхати на проспект Науки. Якось так. На часах у нас 8.52. А ми з вами будемо робити третій заказик. Нормально, трошки окружна тянулася перед Жулянським мостом, там пішохідний світлофор. От, якраз весь народ на роботи движеться, то пробочка. Та й тут я вам скажу, чесно говоря, до Васильковської. Це вона колись Трутенка називала, не пам'ятаю, як вона зараз називається. Тоже трохи тянучки. Ну, работаем. Пока что работа, слава богу, насыпает. Пытаемся. Так, сейчас я нахожусь на метро Житомирська. Короче, лупашу по минималках. С Борщаговки сюда на Перемоги переехал. Ехал, короче, людей віз, кажуть, переселенці з этого, з Херсона. 4 дня, кажуть, виїжджали через Васильівку. Кажуть, там ужас, що робиться, каже, в Херсоні. Ну, будемо надіятися, що війна закінчиться, ми свою територію відвоюємо. А так, вроді би, більш так з пасажирами ні з ким не общався це. Так, виїхав я на вечірню рибалку. На часах він вже 6.58. Минут 10 назад я запустив приложення, поки місць тишина. Ну, сидим, ждем. Щось дай щось прилетить, щось дай клюне. А поки що, друзі, ждемо заказика. Додому я приїхав усіх, десь, наверное, півдругого це. Отдихнув, трошки поспав. Так, зробив перший заказ. Наверно, минут 25 я простояв. І прилетів заказ, мені знаєте куди? А тут не видно. На вулицю Ракетна. На Науки. Ну, думаю, я сюди виїду. В основному, як би, сюди, стільки я сюди приїжджав, то, як би, з цього дому прилітали ці закази. Так що, поки що чекаємо. На часах у нас вже, виходить, скільки? 7.54. Я говорю, минут 25 я подождав. Ось якраз тут адрес. Вулиця Ракетна, 39. Да, резина, звісно, мене так вже... Позадовбало, це перший скрат, його то повело. Ось бачите, як воно вже є, іменно край попідбиралося. Взагалі його вже тут поведено. І тут осередини. Надіюся, що в скорому часі хазяїн машини обіцяв її поміняти. Так як задня в мене вся. Отака в мене зимній протектор. Одинаковий вже. З цієї сторони колесо нормальне в мене. Бачите? Протектор хороший. А те колесо падло поведене. Це вже треба буде і масло міняти. Треба буде завтра з
созвониться, нагадати. Скажу, наверное, за ці опорні подшипники, бо, коротше, виходить, дивіться, може хтось із вас підкаже. Утром виїжджаєш, взагалі тишина, руля вліво-вправо крутиш, тихо. Но тільки починаєш оце, я не знаю, кілометрів до 20 проїжджаєш, і все, і починається цей скрип. Може, в когось була така машина, були такі ті похожі симптоми, підкажіть, будь ласка. Так, приїхав я в Боярку. Висадив пасажирів, до кінця не довіз, бо там, кажуть, дорога погана, і взяв усе по місту. Заказик, зараз будемо відвозити по місту. На часах у нас 9 утра, вечора. Да, добрий вечір. І так, друзі, на сьогодні ми, коротше, роботу закінчили. Зараз я знаходжусь на Академгородку. Зараз вам так вкратко розкажу по роботі, що в мене вийшло, що я виїхав вечором. Получається, перший заказ я зробив, з'їздив на науки. От. Потім з науки я поїхав на Боярку. З Боярки я, по Боярки я зробив два закази. Получається, на ту сторону Боярки переїхав, тоді з тої ж сторони перевіз на цю сторону. Получається, ловлю я заказ, і воно трошки навігація збилася, баришню не довіз. Це все по болту я вам розказую. Уклон взагалі ноль, ні одного заказу вечором. Рейтинг трошки мені менше видно поставила вона, хоч каже, я типа дойду, ну то таке діло. Потім оттуда я беру сразу, якраз тільки який отож висадив, взяв заказ на Білогородку. У Білогородці я постояв, дивлюсь, нічого немає. Як би був заказ, треба було брати Свято-Петровського, Вишньове. По уклону було, там 95 гривень. От. То, коротше, нічого я так не взяв. Якраз доїжджав уже до Свято-Петровського. Прийшов мені заказ на Булаховського, на Академгородок. І оце на Академгородок я завіз, а з Академгородка вже їдемо додому так. На часах у нас 22:46, так що на сьогодні робочий день у нас закінчен. Що я вам можу сказати по поводу вівторка? Ну, чесно говоря, мені день понравився. День понравився, правда, не знаю, що в уклоні случилося. Хто працює на уклоні, а ну підкажіть, у вас так само, що буває, не показує стільки до точки першої. На другу точку показує розстояння від точки до точки, а до подачі не показує. Чи може якась глюка в приложенні, чорт його знає. Ну і подивишся, чесно говоря, це дивлюся по тарифах. Тарифи просто смішні в уклоні висять вечором. Просто смішні. Є цифри, да, що як би завишені трошки, є. А в основному те саме, що днем. Так вибачте мене вже сьогодні. 11 часов. Ось висить заказ в ефірі був, ну, грубо говоря, з метро Житомирського на Воскресенку. 250 гривень. Хто поїде на Воскресенку за 250? Це хіба що, якщо хтось загуляв тут на правому березі, і йому треба вертатися додому на лівий. Ну це сміх. Це просто сміх. А так я ж говорю, оце, що мені в Боярку я привіз жінку, там якась лінія, не пам'ятаю, чи 15-та, чи щось таке. От, я ж туди звернув на вуличку. Вона каже, тут у нас така дорога, ну там дійсно, каже, калдайоби не такі, що, каже, ви лучше, каже, наїжджайте, каже, ми пройдемось. Ну, кажу, спасіба. І плюс ще зверху тарифу 20 гривень чайових дали. Так що, можна сказати по поводу вівторка, отак. Можете прибіжити. Вівторок мені понравився, побачимо, як завтра буде середа. Заправлявся я ще вчора. От вчора проїздив, і сьогодні в мене день, і в мене зараз виходить 330, ну, почти 333 кілометри пробіга. Це трошки вчора і сьогодні. Я думаю, нормально. Завтра з утра поїдемо зразу на заправочку, заправимося і... будемо працювати по-новому. Так що, друзі,
Всім пока, спокійної ночі. Ми вже почти вдома. Як говориться, завтра зустрінемося. Так що далеко не уходьте. Пока, друзі.